свої двері, до слова, на ВДНГ відкриває дуже одна така локація, прикольна, там, де зустрічаються і молодь, і мистецтво, і їжа, і музика, і багато-багато чого. От, і це Кураж-базар. В рамках Кураж-базару там кожен відвідувач, він може стати автоматично меценатом. Да. І Кураж-базар допомагає зібрати кошти на благодійність. Що там відбувається, як це відбувається, для чого, нам розкаже Вікторія Назарівська. Сьогодні на нас чекає шопінг та веселощі, адже ми з вами йдемо на найбільшу барахолку в Києві. Тож давайте покуражимо наповну. Що вас сьогодні можна придбати? Це все вироби із годинників, які я роблю власноруч. Ми продаємо прикраси. Вони особливі тим, що відтворені за старовинними зразками. Можна купити щось зі світу вінтажа. Але насправді це не зовсім вінтаж. Тут є речі сучасних дизайнерів. Вінтажні окуляри європейських виробників. У мене особисто це лялька-мотанка. Ой, ми продаємо різні всякі цікавинки вінтажні. Людям подобається, і це дуже добре, що все ж таки звертають увагу на наші традиції. У нас є і значки олдскульні, і круті оверсайз-курточки, кепарики, листівки. Ми намагаємося розвивати і стиль, і культуру. Дивіться, який крутий інструмент. Називається глюкафон. Але не від того слова, про яке ви подумали, а від німецького слова «щастя». Ну, я як справжня дівчинка не можу втриматися, щоб щось не приміряти. Якщо ви ще не відповідальний споживач, то мерші приходьте на Кураж-базар і купуйте тут ось такі от пакетики, які зроблені з екологічних, натуральних матеріалів, і які можна використовувати у походи у магазин за продуктами замість пластикових. Як бачите, тут можна знайти абсолютно все. Обереги, книги, аксесуари, речі, як і раритетні, так і останні новинки. Місія цієї барахолки – не лише розважити, а й допомогти. Тож про благодійність Кураж-базару нам зараз розповість пані Наталія. Доброго дня! Розкажіть, яка ваша лепта в благодійності? Доброго дня! Ціль нашого барахолки сьогоднішньої «Кураж-базар весняний» – зібрати 200 тисяч гривень на побудову інклюзивного дитячого майданчику. А ми його встановимо на території 19-го павільйону ВДНГ. І кожен бажаючий зможе прийти і побавитись. Ми вже четвертий рік куражимо. Ми зібрали більше 7 мільйонів гривень на благодійність. Це були як допомога хворим діткам, так і ремонти у лікарнях, покупка обладнання, транспорту для інклюзивного транспорту. Ми також спонсоруємо табір для адаптації діток з інвалідністю. Тепер ви знаєте, що за якісною музикою, гарним настроєм та крутими речами, як вінтажними, так і новими, можна приходити на Кураж-базар. Спеціально для пізніх ранок-шоу Вікторія Назарівська.